У Хмельницькому офіційно відкрили нову дорогу на вулиці Січових Стрільців у мікрорайоні Озерна. Її будівництво тривало з 2018 року. Протяжність майже 700 метрів. Вартувала вона міському бюджету 31 мільйон гривень. Це перша новозбудована дорога, якісна, класна, магістральна, чотирьохполосна, з тротуарами, зеленими зонами, з освітленням, на що звертаю увагу, без павутиння, скажімо так, теж максимально по-сучасному, з острівками безпеки, з частиною велодоріжки. Тут виконані та дотримані найсучасніші методи будівництва. За словами підрядників, окрім великого шару фундаменту, тут покладено три шари асфальтобетону. Останній – надміцний. Так як на новій дорозі влаштовано регенерацію, це влаштування цементобетонного покриття, яке на сьогоднішній день в місті ще на дорогах не влаштовується. Це в два рази збільшено вмістить мінерального порошку, яка збільшує його міцність. Це добавлення сюди целюлозних волокон, які скріплюють оцей щебінь. Нова дорога має чотири смуги руху, сучасні зупинки громадського транспорту та нове освітлення. Також зробили і дренаж. Систему. Найперше, це влаштування повністю нової дренажної системи, що, на жаль, для Озерної є великою проблемою. На вулиці Січових Стрільців влаштована повністю нова система зливової каналізації, яка спокійно буде справлятися з усіма можливими потоками дощу. За словами підрядника, найбільше заважала прокладати асфальт активна забудова масиву. Тут інтенсивно ведеться забудова. Це теж було одним із каменем спотикання, щоб ця дорога чуть-чуть затягнулася в будівництві, тому ми її перекривали. Місцеві кажуть, дорога потрібна, адже такий великий мікрорайон, як Озерна, з року в рік тільки збільшується. Ця магістраль дасть змогу уникнути великої кількості машин та, зрештою, заторів. Великий масив, народу дуже заселено, а треба транспорта, щоб було кудою їздити. Дуже велике, багато людей тут. З дітьми, розгрузка. Звісно, краще, люди всі довольні. Вже наступного року цією вулицею планують пустити і громадський транспорт. Інфраструктура для цього готова. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.